У всьому світі, і зокрема в Україні, відзначили Міжнародний день студентського спорту. На Майдані Корольова в Житомирі зібралася студентська молодь, щоб відзначити флешмобом цю подію. Ми дуже раді, що саме нашому факультету довірено брати участь. На базі нашого факультету відбувається такий захід. Останні успіхи – це були Всеукраїнська універсіада. Призерами України ми стали в естафетному бігу 4 по 100 та 4 по 400 метрів. В рамках флешмобу всі студенти мали віджатись 22 рази, що вони зробили зі спортивним азартом. Серед учасників флешмобу – чемпіон Європи з кікбоксингу Артем Мельник, який в цьому році став студентом факультету фізичного виховання і спорту Державного університету імені Івана Франка. Ми виграли чемпіонат Європи з кікбоксингу ВАКО, зайняли там перше місце. Ну, зібралася збірна команда зі всієї України, ми відібралися і поїхали на чемпіонат в місто Скоп'я, Македонія. Ну, на мою думку, все рівно є над чим працювати, але результатом головне, ми всі довольні, ми зайняли перше місце, ми всі дуже раді, ми гарно працювали і це все відпрацювалось. А які очікують тебе старти саме в кікбоксингу? 25-29 жовтня чемпіонат України в місті Бровери. Бердичевлянин Владислав Мазур має на меті потрапити до олімпійської збірної у стрибках в довжину. На последних соревнованиях выступил очень хорошо, занял первое место, это был чемпионат Европы, не рассчитывал на такой результат. Это все благодаря моему тренеру, я ему очень благодарен. И вот хочу сказать про этот праздник, это очень важно, что люди приходят и смотрят, потому что спорт это неотъемлемая часть жизни всех людей в Украине. Ну, про что мрієшь? Мечтаю, ну, я думаю, каждый спортсмен мечтает про какое-то золото на чемпионате мира или олимпийское золото, или призовое место хотя бы. Ну, ты же мастер спорта международного класса. Ну, звание – это не так важно, как то есть звание чемпиона мира или олимпийского чемпиона, или серебряного, бронзового призера. Это намного важнее, медаль – это намного важнее, чем разряд. Студентська молодь також продемонструвала свої навички і вміння в показових виступах з різних видів спорту. Це міжнародне свято спортивне, і я хотів би сказати, що воно знаменне тим, що найбільше спортсменів, вони не тільки в нашій державі, а й інших, а в нашій державі це точно, що найбільше спортсменів – це студенти. О, і мені сьогодні сподобалось те, що до цієї акції Міжнародного дня студентського спорту приєдналися всі навчальні заклади першого, другого рівня і третього, четвертого рівня акредитації. Ну і сьогодні на центральній будемо Майдані міста Житомира, будемо казати, як фінальна частина, де ми прозвітували здоровий спосіб життя, де зробили тест фізичного розвитку на 22 рази віджимання. І ми вписалися в ту картинку держави, де проводилося в всіх обласних центрах, на центральних майданчиках такий захід. На слідуючий рік, як сказало керівництво в Києві, що буде це проводиться в онлайн, так і буде традиційно, і вже буде в онлайн, де будуть дивитися і будуть картинку бачити в Києві, і Житомира, і Чернівці, і Львів, і в інших обласних центрах нашої держави. Сьогодні ми використали на цьому заході святкування таку можливість відмітити кращих спортсменів, студентів, які протягом спортивного сезону проявили себе на всеукраїнській універсіаді, на всесвітній і на міжнародних змаганнях. Ми сьогодні їх нагородили, і, звичайно, підкреслили ще раз, що саме головні події в їхньому житті, в студентстві – це попереду. Це сесії, спортивні змагання, життя. І я думаю, що така молодь, яка сьогодні святкує свято студентського спорту, вона буде в авангарді нашої держави, в авангарді суспільства. Це здорові, гармонійно розвинені люди, підготовлені, які будуть представляти нашу державу на міжнародному рівні. Місто Коростишів відзначив свій 518-й день народження. Вже стало традицією саме в Коростишеві на День міста відкривати обласну спартакіаду школярів, яка буде відбуватись протягом навчального року з 18 видів спорту.
Учасники спартакіади мали можливість подивитись спортивно-мистецьке свято, яке підготували вихованці Коростишівської дитячо-юнацької спортивної школи, спортивного клубу, студенти педагогічного коледжу за допомогою коростишівських і житомирських митців. Команду з усієї області цього дня розпочали змагання з легкоатлетичних естафет. 6 учасників у кожній команді долали етапи довжиною 200 метрів. У складі команди троє дівчат і троє хлопців. Звичайно, організатори відзначили переможців змагань. Ми виступили чудово. Я зайняла 3-е місце, але це дуже добре для мене, так як я тільки... Ось, ми двигаємось далі, я двигаюсь далі, завдяки своїм учителям, ось, моїй школі, яка мене навчила дуже багато, своїм учителям, вони ось вдохновляють мене ось спорт. І ось мої друзі, ми всі разом були, ми зайняли 1-е місце, ми молодці, ми дуже старалися. І я хочу подякувати, можна подякувати, я хочу подякувати своїм учителям, своїй школі, своїм друзям. Ну, і хочу, щоб надалі всі займалися спортом і любили спорт. У нас проводилися районні змагання. Ну, звісно, наполегливо готувалися, старалися, але як вийшло. Ну, взагалі, який ваш улюблений вид спорту? Улюблений – це футбол. Футбол. А де граєте, як часто? Я граю за футбольну команду «Полісся». Буде відбір на Тернопіль. З 20 по 24 число будемо тренуватися. Ми постійно везде їздимо, по всіх, по Україні. Ми багато де побували. Звісно, цікаво. Ми там знайомимося з багатьма. І спілкування дуже багато, дуже, звісно. Особисто я щорічно приїжджаю вже протягом 19 років, отримуючи величезне задоволення, тому що ми сьогодні побачили майстрів легкої атлетики, які перемагали на різноманітних всеукраїнських, міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи. І разом з тим побачили велику кількість молодих, перспективних легкоатлетів, які взяли участь в першості області. Хочеться подякувати Володимиру Романовичу Зорніку, який щорічно організовує ці змагання, змагання з легкої атлетики. І не тільки змагання з легкої атлетики, а й змагання з футболу серед дівчат, підтримуючи розвиток жіночого футболу в нашій Житомирській області. І разом з тим, от приємно те, що і Федерація футболу посприяла тому, щоб нагородити сьогодні дівчаток, які брали участь в цих змаганнях, і медалями, і кубками, і футбольними м'ячами. Я думаю, завдячуючи цим двом людям, футбол на Житомирщині буде розвиватися ще швидше, швидшими темпами, і досягнення дорослих команд також будуть. Особисто на камеру хотів би йому подякувати від всіх дітей, від всіх районів нашої Житомирської області, які представляли і райони, і об'єднані територіальні громади. Хочу побажати цій людині ще міцного здоров'я, провести на своєму житті не одні такі змагання. І ясно, що це дуже допомагає розвитку спорту в нашій Житомирській області. Я дуже вдячний за теплі слова, але я хочу сказати, це не один Володимир Романович робив, в тому числі це працювало цілий оргкомітет, в який ходить Григорій Федорович. І він у нас стабільний кожного року, і це дає наснагу на творчу працю і на позитивний результат. Далі дівчата змагались з футболу, де впевнену перемогу здобула команда села Стрибіж Пулинського району. Вона в цьому році також завоювала 1-е місце на всеукраїнських стартах надій у Скадовську. Я капітан, я граю завжди в полі, але на даний момент у нас не було тоді вратаря, то я замінила його. Я, наприклад, з 6 років почала займатися цим видом спорту. Волейболом, баскетболом, футболом, гандболом, ну, видами цими спорту. І ще я хочу сказати, що я та Кисельова Даша нас взяли грати як за рівненську команду в Умань. І ми там стали чемпіонками України вперше. Також на полі відбувались змагання з пробиття пенальті у ворота різного розміру, в яких перемогла команда Коростишева. Діти у приміщенні будинку культури, а також дитячо-юнацькій спортивній школі змагались за шахівницями, а також в шашкових баталіях.
І мені подобаються шашки. Шашки – це чудова гра. Там потрібно думати, і воно нічим не уступає, чим шахмати. На цьому турнірі, яке було на День міста, дуже була важлива гра. Дуже емоційна і напружена. Потрібно зрозуміти, що ця гра була не так легкою, як казалося. Батьки молодих спортсменів всіляко сприяють їх улюбленим заняттям. Ходила колись на шахмати. Ну, ходила я, правда, недовго, але я знаю, що це дуже корисно, це розвиває математичне мислення. Тому вирішила, що мої діти повинні теж займатися. І ось віддала їх на шашки. Діти задоволені? Діти задоволені. Ми вже другий рік ходимо на шашки. Їм подобається. Ми граємо вдома, граємо з татом, з мамою, з бабусями, з дідусями. Дуже приємно те, що у нашому місті спортивні традиції з кожним роком вони примножуються. І було цікаво спостерігати за всіма заходами, які проводяться в місті. Тому що я сама теж в минулому займалася легкою атлетикою, приймала участь теж в багатьох заходах. І мені зараз дуже приємно, тому що мої діти теж займаються спортом. І відвідую дуже багато заходів, які проводяться в нашому місті. І ці традиції, вони не закінчуються. Вони з кожним роком примножуються і примножуються. Дуже приємно було спостерігати за заходами, які проводилися на стадіоні, де цікавим був забіг на призи заслуженого тренера України Володимира Романовича Зорніка, тому що це теж мій тренер. І були цікаві змагання і гарні перемоги там. І всі ці заходи, які проводяться, це для жителів нашого міста, звичайно, в першу чергу для дітей міста. І хочеться, щоб і надалі наше місто процвітало. І тому я всім жителям нашого міста бажаю гарних здобутків, процвітання, спортивних перемог і нових звершень. І всього найкращого. Чимало заходів до Дня міста було організовано відділом сім'ї, молоді та спорту. У нас дуже великі досягнення, дуже гарне місце розташування. Проходять дуже багато спортивно-мистецьких заходів. Заходи присвячені, зокрема, дню народження нашого славного міста. Ми проводимо і збираємо людей нашої громади, щоб вони дійсно усвідомили, що наше місто дуже красиве, дуже гарне, дуже помпезне, дуже суперове. У рамках заходу були проведені спортивно-мистецькі заходи, були зібрані учасники 16 районів нашої області, які брали участь у багатьох видів спортивних змагань. Був урочистий концерт, були запрошені гості із області. Що показало по людям? Те, що їм подобається наше місце, подобається захід. Захід був проведений, по словам людей, на рівні всеукраїнському, що не може не радувати нас, як мешканців нашого міста. Ну а родзинкою свята став забіг на 400 і 800 метрів кращих спортсменів України. Це так зване гран-прі на призи заслуженого тренера України Володимира Зорніка. У бігу на 800 метрів переміг майстер спорту міжнародного класу Станіслав Маслов. Для меня честь была, что меня пригласили на этот праздник, приуроченный День физкультурники, Олимпийскому дню, Олимпийское движение. Я, в принципе, за, чтобы вот так вот прославлять спорт, легкую атлетику. Очень интересные были детские забеги. Все, наверное, все школы района, может быть, даже и области собрались. То есть для меня это было интересно посмотреть это, ну и также поучаствовать. Сделал для себя хорошую тренировку, выиграл, что приятно. И, в принципе, доволен. Большое мое достижение – это 5-е место на чемпионате Европы. У меня норматив мастер спорта международного класса, неоднократный чемпион Украины. 5-е место на чемпионате Европы, я считаю, наилучшее достижение мое. На Олимпиаду есть шанс потрапить? Да, конечно, есть шансы. Шанс есть у всех. У меня не только шансы, еще и желание есть очень огромное. Поэтому Токио 2020, я думаю, ждет. Мені це дуже дороге місто, я його люблю, це найлюбимішеме місто на моїй планеті.
І хотів би сказати, що вже останні роки тут пов'язана традиція, що в рамках святкування ми і проводимо спортивно-мистецьке свято обласного і такого всеукраїнського рівня, на якому традиційно відкриваємо спартакіаду школярів Житомирщини. Ну, не було виключення і цього року. Мені дуже приємно, що прийняли участь майже всі регіони нашої області, і дітки проявили свою майстерність. Дуже велика кількість пройшло різновидних змагань. І будемо казати, що таким центром спортивної масової роботи, який акумулює і депонує, тут мені приємно, що була дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки. Колишня назва була спортивна школа, яка, ще раз нагадую, що ці свята проходили як в рамки і святкування ще 50-річчя нашої спортивної школи, яка зараз називається ДКФП. Я просто вражений тими емоціями, які подарували для глядачів і батьків, і самі собі діти, учасники змагань. Попереду у школярів області змагання з багатьох улюблених видів спорту. В залі Житомирської міської ради відзначили кращих спортсменів міста. Житомирський міський голова і представники відділу сім'ї, молоді та спорту міської ради вручали їм стипендії. В городі вже проходить все больше и больше спортивных мероприятий. Тот же марафон в этом году собрал уже в два раза, в два с половиной, это, по-моему, раза больше участников, чем в прошлом году. Я думаю, с каждым годом их будет все больше и больше. Там драгонбот, там Тетрис Опен, мотокроссы и так далее. Это те соревнования, которые проходят. И мы все больше и больше будем уделять внимание спортивным проектам и спорту. Я говорю, нам даже сам спорт важен. Очень классно, когда город знают в мире по каким-то спортивным достижениям. И сейчас нам хотя бы надо создать ту среду, которая позволит туда привлечь как можно больше детей, для того, чтобы потом были результаты, и дети не сидели за планшетом у себя дома, а выходили на улицы и занимались спортом. И сейчас уже область заканчивает в этом году наконец-то проект реконструкции стадиона Полесье. У нас уже прошел тендер, выделены деньги на реконструкцию стадиона «Спартак». Это будет больше тренировочный стадион и стадион для занятия спортом житомирян, для проведения детских соревнований, футбольных соревнований и так далее. И надеюсь, что уже в следующем году этих два обновленных стадиона будут украшать город и приносить, воспитывать там тех людей, которые принесут ему спортивную славу. Для багатьох спортсменів ця приємна процедура відбувалась вже не вперше. З-поміж спортсменів є й чемпіони світу. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Катерина Хомяк стала переможницею світового чемпіонату з дзюдо. Які найбільші успіхи, які старти? Чемпіонати міра, чемпіонати Європи. Ну, я завжди в призах. Перше, друге, третє місце. Ну, до яких змагань зараз готуєтесь? Зараз я почуть встановлююсь, займаємося. Спочатку буде чемпіонат України, відборочний через, я не знаю, коли він точно буде, а далі, ну, хочу ще на чемпіонат Європи, чемпіонат міра поїхати. Як вам сьогоднішня відзнака? Ну, приємно, що виділяють спортсменів, як-то їх поощряють, а не просто займайтесь, то займайтесь. Ну, приємно. Це вже, мабуть, не перша така підтримка. Так, да, це не перший раз. Це вже пару років підряд стабільно. В легкій атлетиці у спортсменів міста також є успіхи. Вдало на різноманітних змаганнях виступають сестри Сухоцькі Анастасія і Юлія. Анастасія, це ви, я знаю, вже не вперше отримуєте таку відзнаку. Да, це не перший раз. За що? За чемпіонати України, за призові місця. Звісно, спорт – це завжди добре, і в першу чергу це удовольствие для себе, це здоров'я, це емоції, і хороше настроєння, друзі. Про які результати і перемоги мрієте? Это хотя бы чемпионаты мира, Европы, попадать в финалы.
Наскільки це реально, як ви вважаєте? Если хорошо потрудиться, это вполне реально и возможно. Я мастер спорта по легкой атлетике на дистанции 400 с барьерами. На чемпионате Украины? На чемпионате Украины выступали, призовые места. После долгого перерыва вот снова начали заниматься с тренером. И то, что есть на данный момент, как бы мы довольны этим результатом. Кто тренер? Леднева Алла Евгеньевна. Тренер. Вы уже занимаетесь такой атлетикой? Ой, уже очень давно, уже лет 12, если не больше. Я знаю, что 400 с барьером – это дуже важка дистанция. Очень тяжелая, но очень интересная. Тактичная? И тактичная, и ну, там надо и думать по ходу, и стараться. Так, це ваша коронна дистанція, а інші дистанції пробували? Пробували, но з тренером вирішили остановитися на цій, і всі тренування, всю роботу робимо на цю дистанцію. Вона просто цікава, і зачем другі дистанції, якщо... Що для вас сьогоднішня відзнака, і наскільки це, мабуть, теж не перша ваша відзнака? Ні, це не перша відзнака, но дуже приємно, коли допомагають, коли зі всіх тебе виділяють. Побільше внимание уделяли спортсменам и помогали, как материально, так и морально поддерживали. Было бы хорошо, если было бы больше спортивных баз, где можно заниматься, больше детей привлекать к занятиям спортом. Ну, це, мабуть, все-таки стимулює для подальших плідних занять, так? Такі відзнаки. Ну, конечно, ты же для чего-то этим занимаешься. Ты занимаешься, чтобы в первую очередь показать себя, что ты чего-то достоин, что ты, кто ты. А вихованці вже є свої? Есть, но пока еще чуть-чуть маленькие. Ну, маленькие детки. Ну, надеюсь, что они останутся и через несколько лет они здесь будут получать такие же відзнаки, как мы сегодня. Ну, а про які результати мрієте? У вашій спортивній біографії? В моей? Ну, всегда хочется многого. Всегда хочется лучшего, хочется призовых мест, хочется чемпионаты не только Украины посещать, но и чемпионаты Европы, Олимпийские игры. Не только в качестве зрителя, но и, конечно же, в качестве участника, потому что это вся жизнь. Это надо показывать, пример подавать, чтобы люди тоже стремились, чтобы дети смотрели и стремились к чему-то. Було відзначено також спортсменів і студентів, які вдало виступають на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.